Палата громад парламенту Великобританії вдруге відхилила угоду про вихід країни з Євросоюзу. Це був документ зі змінами, які британська прем'єр Тереза Мей напередодні узгодила з президентом Єврокомісії Жан-Клодом Юнкером. Угоду не підтримали опозиційні либеристи, частина депутатів керівної консервативної партії та північно-ірландська демократична юніоністська партія. Загалом проти проголосував 391 депутат, за 242. Тепер країна має лише два варіанти – вихід з ЄС без угоди або відтермінування початку Брексіт на іншу дату, а не 29 березня, як передбачалося. Нещодавно голова Єврокомісії заявив, що вихід Британії з ЄС може бути перенесений максимум до початку липня. Перед голосуванням Мей заявила депутатам, що якщо вони не схвалять нову угоду, то зможуть провести голосування щодо виходу країни з ЄС без угоди. А потім, до 14 березня, відбудеться голосування, на якому вирішать, чи відкладати Брексіт на короткий термін. Сполучені Штати Америки повернуть цього тижня всіх своїх дипломатів із Венесуели додому. Таке рішення ухвалили через погіршення ситуації безпеки в Україні. Держсекретар США Майк Помпео назвав Росію одним зі співавторів створення кризи у Венесуелі. Россия также создала этот кризис. Она ради собственных интересов препятствует осуществлению демократических стремлений и мечтаний венесуэльского народа. Москва, как и Гавана, продолжают оказывать политическую поддержку режима Мадуро и давят на другие страны, чтобы те не признавали легитимность временного президента Гуайдо. Россия предоставила и Чавесу, и режиму Мадуро большое количество оружия, среди прочего 5000 систем противовоздушной обороны и другую смертоносную помощь. Россия также использует свои инструменты дезинформации, как Russia Today и Спутник, чтобы отвлечь внимание от гуманитарной катастрофы режима Мадуро. Россия потратила огромные суммы денег, чтобы поддерживать тесные связи с режимом Мадуро. Россияне одолжили и инвестировали в Венесуэлу более 17 миллиардов долларов. Российские компании до сегодняшнего дня продолжают помогать режиму Мадуро конвертировать золотые резервы страны в наличные, продолжая тратить багатства венесуельського народу. Тим часом у Венесуелі через тривале відключення електроенергії почалися проблеми з питною водою в низці великих міст. Через нестачу води місцеві мешканці п'ють забруднену воду з річок та інших водойм. Подекуди купити чисту воду можна лише за долари США. П'ятнадцятирічну Олена Корзенюк не стригли з народження, і це допомогло їй встановити національний рекорд. Експерти виміряли і підтвердили, її волосся найдовше серед дітей в Україні – 2 метри 35 сантиметрів. Сама дівчина в захваті. У мене зараз просто буря гарних емоцій і дуже щаслива, що отримала цю нагороду. Олена зізнається, що доглядати за волоссям іноді доводиться довго. Півдня треба це йти, щоб воно висохло, бо я не користуюся феном. Півгодини це саме миття волосся, потім вже розчісування після купання це години-півтори, бо воно більш запутне. Мама дівчинки часто допомагає їй з зачіскою. Каже, що для неї це радість. І воно не важко. Це не те, що там терпиш від чогось. Воно не важко. Воно все з любов'ю. І бачиш, які результати, тобто це задоволення. Незвично, що волосся у дівчинки росте дуже швидко. Я дуже поражений результатом, тому що ми измеряли в офісі Єлену півгода назад, і результат був 1,85 м. Но так, щоб за півгода отримати дополнительний результат в півметра, я одразу у мами переспросив, чим кормили дівчинку. Говорить, все нормально, ніяких вітамінів. Волосся Олени всього на 10 см коротше, ніж у чинної рекордсменки України, але серед дорослих. Тепер дівчина може претендувати і на світовий рекорд у книзі Гіннеса, але такої мети перед собою не ставить. Каже, що головне – любити своє волосся. Треба любов, терпіння, забота, тому що багато і свої там, такої середньої длини можуть якось говорити, що тяжело, не люблять, і тому відрізають. Я люблю свої волосся дуже сильно. Олена – студентка музичного коледжу, а кілька років тому брала участь в дитячому конкурсі краси і отримала титул «Принцеса України номер 2».